Лесь Мартович. Стрибожий дарунок. Розділ 1. Як і змилувався найстарший божок Перун над бідним своїм народом, то закликав до себе молодшого божка Стрибога та й каже до нього: «Стрибоже, ти в мене права рука, ти в мене так, як у царя найстарший міністр. Не раз ти мені в пригоді ставав. Коли я, бувало, зайшов у таку халепу, що не знав, який ряд дати народові, то ти вмів так закрутити, що й вовк був ситий, і коза ціла. Бо нарід хоче заєдно від нас із неба якоїсь правди, а не розуміє, що як сам собі правди не зробить, то завсіди буде кривдний. Отепер я, Стрибоже, якраз у такій халепі. Бідний мій нарід докучає мені віддавна просьбами та молитвами. Я мушу щось для нього зробити, хоч про людське око, бо вже зачинає на мене нарікати. Та боюся, що ще забереться під іншого божка. Для цілого краю не можу нічого вдіяти, бо не хочу мішатися до політики, та й таки ніяк мені зачіпатися з тими, що над народом панують. Але для одного села та й можна. Є в горах село Смеречівка. Воно зовсім відбите від світу. Дороги туди нема, а дістатись до нього треба брести 24 глибоких річок. Нема там ні школи, ні пана, ні жадного уряду. Тим-то я думаю, що нікому нічого не завадить, як я в Смеречівці зроблю народові вигоду. А на мене потім ніхто не сміє нарікати, бо я скажу, зробив я усе, що було треба. Здаюся на тебе, Стрибоже, як на самого себе. Іди ти до Смеречівки та зроби там для людей усе, що собі лиш забажають. Так говорив Перун, а Стрибог його послухав. Злинув, як птах, і вітром спустився з неба на землю. А як уже заздрів Смеречівку, то погадав собі: «Гай-гай, щастя моє, що я божок, та не потребую ні ходити пішки, ані їхати возом. А то би я через ці стежки та річки ніколи не оглядав Смеречівки, хоч би й запросили до попа на весілля». Розділ 2. Як уже з'явився Стрибог у Смеречівці, то люди дуже налякались, і одні стали втікати, а другі ховатися. Люди думали, що це комісар який, бо Стрибог сіяв, неначе ясний місяць, тому й боялися його. А ще дужче боялися тому, що не знали, від чого такий комісар. Бо то є один комісар, що перед ним ховають тютюн, другий комісар, що перед ним ховають сіль, третій комісар, що перед ним ховають дрова з камарального лісу, четвертий комісар, що перед ним ховають дещо є в хаті. А що перед цим комісаром ховати, люди не знали, та тому так боялися. Зміркував божок, що воно за причина, та й став людей успокоювати. «Люди добрі, стійте!» – кричав. «Я не комісар, я божок, не маєте чого боятися». Узяли і люди один на одного гукати: «Не бійтеся, це не комісар, це божок». Але не всі так зараз і повірили. Якийсь там крикнув: «Що за божок? Може, чортяка?» «Нехай і чортяка, але не комісар». Це вже зовсім утихомирило громаду. Тому все, що жило, пішло за Стрибогом. Люди стали собі на майдані коло громадської канцелярії, а Стрибог знявся трохи вгору та й отак промовив: «Слухайте, смеречівчане та смеречівська громадо! Я є божок Стрибог, а мене прислав сюди найстарший божок Перун, той, що громами б'є, а блискавками палить. Перун переказує вам отаке:
Змилувався я, каже, над смеречівчанами, та й вислухав їх молитви. Кажіть, що хочете, а все вам так станеться, як собі сьогодні передо мною з трибогом забажаєте. Лиш не жадайте ніщо політичне, бо не вольно. Громада загула та й нараз утихла. Стрибог ждав не діждався. Чому ж не говорите? Війт підійшов до Стрибога та й поклонився йому аж до ніг. Прошу, каже, ласки найстаршого бога Перуна та й вашої. Ми боїмося, чи через те не будуть більші податки. Стрибог запевнив, що ні. Тепер громада зашуміла і заговорила. Так дуже не шумлять і бджоли в рійку, ані не кракають ворони на вітер. І слова не можна було зрозуміти, такий щинився гамір. Аж один мужик із середини голосніше понад усіх крикнув. Нам би камеральські ліси назад вернути, аби були наші, як із предковіку. Але Війт йому заперечив. Брав бись, крикнув, та то цісарське. А якийсь мужик із гурту доправив. Диви, який розумний. Йому якраз, бо має про камеральськім леваду. Стрибог же аж підскочив. Не можна, каже, бо то політичне. Політичне, повторила громада, та й заспокоїлася цим словом, хоч не розуміла його. Знов громада зашуміла і знов загула, але до пуття не могла ніяк дійти. Стрибогові навкучилося, дожидаючи, став уже допитуватися, але нічого не міг допитатися. Аж один чоловік, Семен, той, що знає худобі кров пускати, вийшов наперед, поклонився Стрибогові до землі та й каже: «Прошу ласки Перуна та й вашої, це нарід незгідливий, вони отак і до суду віку на одно не згодяться. Найліпше кожного зокромішне в канцелярії запитати». «Кум Семен правду кажуть», – притакнула громада. Розділ 3. Стрибог послухав. Зайшов до канцелярії, сів собі за стіл та й дожидав. Тим часом під дверми стовпилися люди, бо кожний хотів увійти перший. Врешті кум Семен переміг інших та й улетів до середини, хоч йому в глоті трохи чуба нам'ято, та й лице подряпано. «Що ж собі жадаєш, чоловіче?» – запитався його Стрибог. Семен низько поклонився. «Я би собі жадав сказати вам щось потихо», – відповів і оглянувся боязко навкруги. «То приступи ближче». Семен підійшов потихеньку на пальцях, як кіт. «У мого сусіда Петра, – шептав до Стрибога, – є пара красних воликів. Я би собі то ті волики жадав». «Нащо ж тобі в сусіда волики відбирати? Як хочеш, я тобі дам інші». «Мені волики байка, – шептав Семен. Я Богу дякувати маю і без того. Але мені то кривда, що сусід Петро запомагається. А він дуже злий чоловік. Він не варт і курки мати коло хати. Як уже найясніші боги не хотять мені ті волики дати, то нехай вони Петрові поздихають». Сказавши це, Семен подивився маленько Стрибогові в очі та й зложив руки, як до молитви. Стрибог мовчав. «У мене гроші є, – шептав далі Семен. Коби ті волики поздихали, то я зараз даю найяснішим богам 2 старинських. Нехай собі найясніші боги бал справлять, лиш аби Петро не мав із них пожитку». «Проси ще що», – сказав Стрибог. «Я вже більше нічого не хочу», – говорив голосно Семен. «Волю на меншім обстати. Лиш нехай так станеться, як я просив». «То вийди»,
Дістанеш відповідь опісля. Семен пустився йти, але від дверей знов вернувся та й прошептав до Стрибога. Я ще вам самим, найясніший Стрибоже, накину 50 потай інших божків. Лиш робіть так, аби було добре. Вийди, сказав Стрибог. Семен вийшов. Розділ 4. Знов двері втворились, і знов пхалося відразу багато людей. Але двері їх не пускали. Утім, з дверзі зняла баба Варвара руки догори та й верещала. «О, Господоньку, задушать, рятуйте, хто в Бога вірує! Багачі, нелюди, пустіть бідну вдову хоч перед лице богів, коли ніде їй правди немає». Стрибог і зглянувся на бідну вдову Варвару і казав її пустити. Удова Варвара побігла перед Стрибога, клякла перед ним на коліна і стала цілувати його в руки й у ноги. «Господоньку наш найлюбіший, найкращий та найдужчий, коби спанував много-много літ над миром хрещеним, над панами та над царями. Подай тобі, Боже, вічне панування та й доленьку добру». «Кажи, чого хочеш», – обізвався Стрибог. «Я хочу цілувати твої руки й ноги», – лепотіла Варвара. «Я хочу виплакати перед тобою свої криваві сльози». «Господоньку, які вони погані, які вони лукаві, бодай вони до завтра не діждали, бодай вони не дочекалися з діточок потіхи, бодай їх повінь позабирала, бодай вони з вогнем пішли, як вони бідну вдову кривдять, бодай на них упали вдовині та сирітські сльози криваві». Варвара зайшлася голосним плачем. «Говори ж, Варваро, чого тобі треба?» – намагався Стрибог. «Чого мені треба?» – хлипала Варвара. «Ви не знаєте, чого бідній удові треба? Треба їй лопати та ями. Нехай іде отам гнити, ніж має так мучитися на світі. Не маю я ні просвідку, ні не чую я ні від кого доброго слова. Ліпше мені було на світ не родитися. Нащо мене боги на світ пустили?» Хоч божок, а й він розсердився на бабу. «Кажи ж уже раз, чого хочеш». «Я хочу, – говорила Варвара, – аби мене боженьки вислухали, аби зглянулися на мене, бідну вдову, аби виділи мої дрібні сльози. Я хочу пожалуватися перед тобою, найясніший мій Стрибоженьку. Дай тобі, Боже, доленьку щасливу, куди поступишся. Дай, Боже, аби ти ніколи не зазнав ні біди, ні лиха. Дай, Боже, аби ти ще став у нас за найстаршого Бога». «Отямся, Варваро, адже видиш, кілько людей дожидає, аби прийти перед мене», – почав Стрибог, але Варвара не дала докінчити. «То люди?» – закричала. «То собаки, не люди. Що я кажу, собаки? Гірше собак. Радше, аби мене холєра вхопила, ніж я мала жити межі такими собаками. Та вам не треба казати, найясніший Стрибоженьку, бо ви все знаєте. А найгірше ота Параска, бодай вона отемніла та оніміла. Як вона мене, то та сука нагризлася, то невитримана година. Шлях би її трафив». «Говори, чого хочеш», – гримнув Стрибог, але Варвара його не слухала. На неї напала така лють, що сама себе не тямила. Зірвалася на рівні ноги, поскочила до дверей, загримала кулаками в двері та й верещала. «Аби тебе хвороба підтяла! Ти, ніхтолице! Ти, відьмо! Ти, злодійко!» «Ти сама відьма! Ти сама злодійка!» – скричала за дверима Параска. Відчинила з лоскотом двері та й плюнула Варварі межі очі. Варвара кинулася до неї, але Параска штовхнула її в груди. Варвара вхопила Параску за барки, але Параска була дужча, то й відтрутила Варвару далеко від себе, ще й накулакувала її в плечі. Варвара пінила зі злості, бо знала, що Параска її заможе.
Сама не знала, що робити, тому з пересердя побігла просто перед Стрибога. «Я собі жадаю», – шипіла з люті, – «я собі жадаю, аби ця відьма дістала зараз отут на Майдані, перед цілою громадою, 25 київ на голе тіло. Більше нічого не хочу». Потім поскочила до Параски і товкла кулаком об кулак. Пожди ти, помийнице, будеш ти матися. Кров із тебе цюрітиме, так будуть бити». Але Стрибог махнув рукою, а обидві баби вилетіли за поріг, як несамовиті. Розділ 5. Знов відчинилися двері. Люди зголотились, і один одного не пускав. «Ти б'єш?» – якийсь крикнув із глоти. «Та й я буду бити, мой!» «Ой-ой-ой!» – закричав другий, бо хтось його порядно поза уш утяв. Зробилась метушня, неначе там не люди, але хрущі в горшку. Стрибог устав із-за стола і пішов до дверей. «Проступіться!» Люди проступилися. Стрибог оглянув усіх, бо шукав чоловіка найпокірнішого, аби його до середини пустити. В куті стояв чоловік у подертій свитині, босий і розчінканий. «Ходи до мене!» – сказав до нього ласкаво Стрибог. Чоловік увійшов. «Я виджу, чоловіче, – говорив Стрибог, – що ти бідний і що ти добрий чоловік. Проси в мене, що хочеш». «Та що ласка?» – відповів той чоловік. «Я сам не можу ніщо давати. Ти мусиш зажадати». Чоловік іздвиг плечима. «Або я знаю». «Як же? Тобі так добре живеться на світі?» Чоловік зітхнув. «Та де добре? Нужда та злидні, та й більше нічого». Аби його осміливити, поклав йому Стрибог руку на плече та й промовив ласкаво. «Так кажи, що би ти собі жадав, аби тобі ліпше було?» Чоловік подумав, та й несміливо сказав. «Та хіба, аби людей побільше мерло, та й то в літі?» Стрибог відступився від нього та й сів за стіл. Уже хотів його вигнати та й іншого покликати, але ще спромовив до нього отак. «Чи ти подумав, чоловіче, над своїми словами? Нащо ж тобі придалася людська смерть?» «Бо я грабар», – відповів чоловік. «Так як люди будуть більше мерти, то я більше зароблю. А в зимі та мені дуже тяжко гроби копати». «А що інше не хочеш дістати, аби зміг бути паном, великим багачем або чим?» Грабар задумався хвильку, а відтак відповів. «Ні, то не для мене. Що мужикові до панства? Та я би здурів, аби повісився. Я іншого талану не маю, та й не хочу мати. Хочу вже загибати грабарем, бо я до цього звик. Вийде, дістанеш відповідь опісля». Грабар поклонився та й боком висунувся на двір. Розділ 6. Стрибог став собі в дверях, оглядав людей і думав над тим, кого би його покликати. «Покличу цього молодого хлопця. Він іще не є лакомий на чужу працю, серце в нього не попсоване, може, не зажадає від мене людської кривди, а, певне, його молодеча фантазія забагне якої чудової і дивної речі». Так подумав собі Стрибог, а вголос до хлопця обізвався. «Парню, як тебе називають?» «Мене Івась». «Ходи до мене». Івась пустився йти, але Сафат, великий кремезний хлоп, стримав його. «А ти, гнидо, куда? Ти би не пішов на піч? Як то може бути, аби господарі стояли перед порогом, а такого недолітка перед божка брати? Це не по правді,
ми цього не приймаємося. Погоди, Сафате, вспокоював його Стрибог. Як тільки я з цим парнем скінчу, зараз тебе першого покличу. Сафат щось іще бомкнув сердито, але Стрибог не чув, бо взяв Івася за руку та й увів його до середини. Скажи ж, Івасю, що би ти собі жадав від мене? Івась, 15-літній парень, поглянув цікаво на Божка та й сказав, не надумуючись. Я би собі жадав таку велику залізну булаву, та й таке право, аби для мене видали, що мені вольно тою булавою кожну муху вбити, де лиш її вздрю, та й ніхто не сміє мені за то нічого зробити. Стрибог дуже здивувався, бо ніяк не міг додуматись, нащо Івасеві такої дивовижної речі. Тому запитався Івася, «Нащо ж тобі це?» Івась, не надумуючись, відповів, «Бо я би таки зараз на перший вогонь забив тою булавою муху на Сафатовім чолі, за те, що він не хотів мене сюди пустити. А потім на танці всі би мене боялися, бо я би бив кого схочу. Мухи ж на кожного сідають. Чи якби мені хто корову зайняв із збіжжя, то я б на нім зараз муху ковтнув. Усі би мене боялись, а я нікого». Так говорив Івась та аж почервонів із радості. Стрибог його зараз відрядив. Розділ 7. Увійшов Сафат і сам зачав говорити. Був сердитий та й говорив сердито. Я вже 5 літ із братом у процесі за хату та й більше вже правуватися не хочу. Я свою половину хати дарую найстаршому Божкові Перунові, але най він собі її забере таки зараз тепер. Нехай трісне в неї своїм громом, нехай моя половина спопеліє, а попри мою й братня. Я собі жадаю, аби це зараз сталося. «Чому ж ти так остро до мене говориш?» – запитався Стрибог. «Я не знаю, чи остро, чи не остро, але я знаю, що це мені зараз має статися, бо я дарую свою половину хати найстаршому Божкові. Я не втім я битий, та й знаю, як що куди йде». «Схаменися, Сафате!» – сказав Стрибог. «До кого ти так обзиваєшся? Адже я божок, я лиш те зроблю, що мені схочеться». «Ова, трошки воно та не так!» – кричав Сафат. «Як ви сюди прийшли, то не задурно. Ви маєте свою плату. Сьогодні задурно ніхто нічого не роздає. Ви маєте наказано більше нам дати, як даєте. О, я не такий дурний, як другі. Мені зараз має бути те, що я хочу, бо як ні, то я вже знаю, куди вдатися». Стрибог нахмурився, аж у хаті потемніло. А Сафат, як був відважний, так відразу налякався і зараз і зм'як. «Вибачайте мені, дурному, найясніший Божку, я вже більше не буду», – заговорив із легонька, та й задом висунувся із хати. Розділ 8. Стрибог уже зажурився, що не зможе виконати Перунового розказу та не дійде зі смирівчанами до ладу. «Ще спробуй поговорити з Війтом», – подумав та й покликав Війта. «Слухайте, Війте, я тебе маю за найрозумнішого чоловіка». «Що правда, то правда, але нарід дуже дурний», – сказав Війт. «Тому я тебе питаюся, що я маю робити для цього вашого села, для всіх смеречівчан?» «Добре», – сказав Війт, – «я буду говорити за ціле село». Утішився Стрибог та й подумав, «Прецінь дійду вже раз до пуття». «Я скажу найяснішому Божкові, – говорив Війт, – що нашому селу належиться, лиш най моє слово буде вислухане». «Говори, станеться так, як зажадаєш».
Війт аж усміхнувся з утіхи. Приступив близенько до Божка та й шептав йому до уха. Нашому селові треба, аби до нас прийшли пани та й крамарі, а всі люди, аби на жебраків посходили. Та й іще нашому селові треба, аби було вольно киями їх бити. Отак буде найліпше. Дарма що Божок, а й він налякався, таке почувши. Як то? Що ти говориш? Ви, найясніший Божку, що не розумієте. Я вам зараз розповім усе дочиста, то й побачите, що інакше з нашими людьми не йде. Говори. Я все скажу, лиш ходім отут у кут. Як пішли в кут, то Війт говорив Стрибогові пошепки. Мене громада вже не хоче на Війта, а через то я й сам не хочу бути Війтом, хоч би мене і вибрали. Нехай же зійдуть тепер усі на старців, то я їм по тому скажу отак. А видиш, один із другим не хотів мене за Війта, найже тепер війтує над тобою паршивий панок. Ти за мого війтування був порядний господар, а тепер ти панський попихач. Не хотів ти мого ласкавого слова слухати, слухай тепер панського кия. Отак нашим людям треба. Нехай же це їм незабаром і станеться. Розділ 9. Стрибог аж упрів, так його втомила ця розмова. Не пускав уже нікого до середини, тільки вийшов сам на майдан. Став собі посеред людей, знявся трохи вгору і промовив так до громади. Слухайте, смеречівчани і смеречівська громадо. Ті всі люди, що мене просили, то жоден не дістане те, що собі жадав, бо вони всі просили поганих речей. Ви собі майте те є в тямці, що я не прийшов сюди межи вас, аби людей кривдити. Лиш я прийшов на те, аби людям добро зробити. А ті люди, що зо мною говорили, то тільки хотіли би другого скривдити. «Правда, свята правда!» – крикнув мужик із гурту. «Це дуже нарід поганий. А зо мною гадаєте інакше? От у мене 10 моргів поля, а вдова Варвара ніщо більше не має, лиш маленький клинчик попри моє. Що я їй наговорився? Відступи мені, бабо, той клинчик, бо ти й так не маєш із нього ніякого хісна, бо моя худоба все тобі випасе. Та гадаєте, що послухала? Де там? Непоганий же це нарід? Мовчи, скрикнув Стрибог, як я говорю. Я лиш на те кажу, відповів мужик, бо це варт послухати, як мене така жебрачка кривдить. Я ще маю один такий інтерес, але то вже хіба опісля скажу. Слухайте ж, говорив далі Стрибог, та нехай же мені ніхто вже не перебиває, а вважайте добре, аби ви мене порозуміли. Жадайте від мене всі одної такої речі, аби вона для вас усіх була добра. То таке, обізвалася якась баба, коли кожний окроме недоладне жадав, та й усі разом таки зажадають. Стрибог похвалив бабу за це слово, бо каже, я, мабуть, із неба на те зійшов межи вас, аби про це допевнитися. Але однако говоріть, чого вам треба. Розділ 10. На цім слові громада зашуміла і загуділа. Хоч гутірка йшла голосна та жвава, отже таки довго не можна було дослухатися, що люди говорять. Аж нараз чути було суперечку двох мужиків, бо вони перечилися з таким завзяттям, що перекричали цілу громаду. Це хіба би прирівняти до стада індиків, як вони при їді. Тоді всі індики вразно йойкають і півкають, і хоч розходяться від них усілякі голоси, так не знати допевне, який саме голос від котрого індика йде.
Аж тут нараз і щепляться два індики за коралі, затягаються завзято та поки нарікають тонким півканням, а далі у сварку. От тоді-то всякий дослухається, що та сварка йде поміж тими двома індиками, що б'ються. Так воно було і зо сваркою тих двох мужиків. Але та сварка була спочатку приязною розмовою, бо один мужик так говорив: «Видите, куме, кілько тут зійшлося разом християнського миру, а однако на всіх було би досить 3 відра горівки». «Що це ви, куме, пленичите?» – крикнув другий. «Я вам кажу, що 3 відра горівки на тільки людей замало». «А я вам кажу, що стало би», – перечився перший мужик. Другий же обставав таки при своїм. «Коли ж бо брешете? 3 відра на самі баби замало, не то для хлопів». «То ви брешете, як той пес. У вас лиш горло широке, щоби багато браги змістилось, а в голові вузько, нема розрахунку ані трішки». На цей крик громада втихла. Так утихає дитяча гамірлива забава, коли з'явиться між ними неня, що привезла даруночки з міста. Але перегодом сталося більше людей до тої суперечки. Одні казали, що 3 відра горівки вистачить, а другі, що ні. Полагодив цю суперечку Семен, той, що знає худобі кров пускати, бо він на всяке діло розумом хитрий, він так її полагодив. Чи би стало, чи би не стало, але ліпше 6 відер, як 3. «Правда», – притакнула громада. «Нехай буде 6 відер, бо як лиш 3, то багачі вперед розхапають, а бідний хіба пальці оближе». Ці слова крикнув грабар, бо стояв із самого заду та не знав, із чого щинилася та суперечка. «Ану ж би спробувати», – вмішалась і собі до розмови бідна вдова Варвара. «Хіба піти би?» – послухав Війт удови і несміливо поглянув на людей. «Ідіть ви!» Війт почухався у потилицю. «Ідіть ви, куме Сафате!» «Ні, ідіть ви, куме Семене!» – отягався Сафат, бо хоч був завсіди відважний, та тепер боявся Стрибога, щоби знову не хмурився. Розділ 11. Стрибог завважив, що люди щось хотять і чергуються, тому закликав їх до себе. «Що ж собі жадаєте?» «Ми собі жадаєм 6 відер горівки», – сказав Війт. «Бо то, так здається, громада велика», – додав хитрий Семен, бо помітив, що Стрибог придумується. А Сафатові повиділося, що Стрибог, мабуть, хоче хмуритися. Тим-то низенько склонився і несміливо цідив слова крізь зуби. «Та, може, хоч на спробунок, кілько би вийшло на цілу громаду». Десь то хтось якось колись, мабуть, казав, що божки, либонь, ніколи не журяться. Звичайне, готова в них ложка і миска, палива їм не треба, одягатися не одягаються, податків не платять, до суду не ходять, повітової ради нема, чим би й журитися. Отже, Стрибог, таке почувши, відай зажурився. Так потім розповідала Параска Примого Речу удові Варварі. Подумав Стрибог, подумав і не зараз запитався. «Так це то та одна річ, що має бути для всіх вас добра?» І Війт, і Семен, і Сафат обіздрилися крадьки на громаду. «Ми так обрадилися!» – гукнула громада. Варвара приступила до божка та й жалісно приповідала. «Бо нарід бідний, нещасливий, та от Примого Речу забуде своє горе. Та й таки при частунку погодяться люди і будуть у злагоді жити. Та й я поєднаюся з Параскою, нехай її там, бо гріх сваритися.
А нарід дуже ненависний, ворогує одно на другого. Та не треба вам казати найясніший стрибоженьку, бо ви це ліпше знаєте. А мужикові що треба? Заговорив і грабар. Аби відро повне, та й роби ним, як коли волом. Що правда, то правда, але нарід дуже темний, притакнув Війт і показав рукою на громаду. А громада не зводила очей із Стрибога та й слідила цікаво й терпеливо, що він зробить. Голодні качки не зазирають цікавіше в руки господині, що вийде на подвір'я із решетом. Стрибог же казав принести 6 відер води, щоби перемінити її в горілку. Як почули люди такий наказ, то так неначе й не було нікого на майдані. Все порозбігалося по хатах шукати за відрами. Отак до стоту розбігаються курята з току по корчах, коли когут крикне «Яструб над нами!». Поприбігали люди до криниці і наливали коновками воду в відра. Двигали ті відра перед Стрибога та й помагали один одному дуже згідливо. Заходився нарід так щиро, як мурашки, коли зносять подушки до гнізда перед тучею. Як уставили 6 відер води рядком перед Стрибогом, то він нахаркав у ту воду, а вона стала зараз міцною горілкою. Громада не знала, як надякуватися божкові. Потім і злинув Стрибог, як птах, і понісся вітром із землі на небо, тільки його й виділи. Громада могоричила, а з того була двояка радість. Одна на землі в смеречівчан при забаві, а друга на небі поміж божками, що їм удалося так потішити і розвеселити бідний нарід. 1905 рік.